Олександр Фіногеєв – автор 9 книг. Це збірки оповідань, переважно про життя моряків, адже автор протягом 25 років служив у військово-морському флоті. З 1977 року, коли закінчив військово-медичну академію, був направлений на великий протичовновий корабель «Сообразительний», який стояв на 61-му заводі. З цього періоду я послужив у Миколаєві півроку, потім пішов у Червоне море, а потім закінчив інтернатуру з хірургії і був переведений на есмінець «Благородний». 7 років у Севастополі, а потім у 85-му році повернувся до Миколаєва. Олександр Фіногеєв говорить, письменником вирішив стати після того, як звільнився в запас. Було якесь знамення, що Фіногеєв, ти живеш не тим життям, почни писати книги. І, власне, я спробував. Перша книга вийшла малим тиражем, була десь на 470 сторінок. Писалося легко, швидко і, власне кажучи, повинна була завершитися моя кар'єра. Але у цей час втрутився випадок. Я поїхав на батьківщину, і тут мене зустрічає великий натовп – чоловіки, жінки. І після цього, наситившись славою, я приїхав сюди і написав другу книгу. Надія Щедрова, поетеса, з Олександром Фіногеєвим знайома особисто. Ділиться, читати його книжки легко та приємно. Це самобутній письменник, великий трудівник. Він дуже сприятливо працює. Його люблять, поважають. Його є за що поважати. Він пише просто, простою та доступною мовою. Серед гостей – Володимир Загоруйко. Чоловік служив разом з письменником у військово-морському флоті. Книги читаються дуже легко. По-перше, це, можна сказати, хроніка. За роки служби він підмічав, вів щоденники, занотовував собі, кидав наброски, таке робив. От, і з часом це вилилося в такі спогади. Олександр Фіногеєв каже, письменництво стало для нього другою професією. Я працюю реабілітологом. І, напевно, я вже став письменником. Розумієте, вже основна професія, на яку я вчився, вона відійшла на другий план. І в мене зараз якісь думки. Хочу, щоб людина посміхалась, і хочу, щоб заплакала. Це те, що було написано душею. І це приносить радість. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.